Перейдемо до етапу H – травма голови алгоритму March. Для цього оглянемо голову на ознаки черепно-мозкової травми, далі ЧМТ. Почнемо з огляду голови для пошуку садин, забоїв та переломів. Чисто. Після цього оглянемо ділянку навколо очей, чи немає синців. Синці навколо очей без ознак травми носа свідчать про важку ЧМТ. Після цього оглянемо очі. Нас цікавить симетричність зіниць та реакція зіниць на світло. Зіниці мають бути симетричні. Несиметричні зіниці також свідчать про ознаки важкої черепно-мозкової травми. Реакція зіниць на світло може бути перевірена наступним чином. Закриваємо очі пораненого, потім відкриваємо. Зіниці на світло мають звузитись. Якщо у вас немає освітлення в приміщенні, ви можете використати ваш ліхтарик. Пам'ятайте, якщо ви використовуєте тактичний ліхтарик, він має досить потужне світло. Уникайте прямого попадання світла в очі пораненого. Для цього ви можете світити на об'єкт поруч з очима пораненого, наприклад, ваша долоня. Відсутня реакція зіниць на світло та несиметричні зіниці є ознаками важкої черепно-мозкової травми. Після цього оглядаємо ніс пораненого на наявність виділень крові та прозорої рідини. Після цього оглядаємо вуха на наявність виділень, так само крові та прозорої рідини. Наявність виділень з носа та вух є ознакою важкої черепно-мозкової травми. Після цього оглядаємо ділянку за вухами. Наявність синців за вухами без ознак прямої травми є також ознакою важкої ЧМТ. При виявленні ознак важкої черепно-мозкової травми у пораненого необхідно розмістити тулуб під кутом 30-60 градусів. Для цього можуть підійти будь-які підручні засоби, наприклад, рюкзак. Також необхідно зробити запит на пріоритетну евакуацію. На цьому надання допомоги на етапі H – травма голови алгоритму March закінчено. Переходимо до наступного етапу – документація та підготовка до евакуації. Для підготовки до евакуації нашого пораненого необхідно повторно оцінити проведені втручання згідно алгоритму March. Після цього необхідно максимально захистити його від гіпотермії та зафіксувати на ношах. Переходимо до заповнення документації. Для цього використовуємо картку пораненого з аптечки. Заповнюємо картку пораненого наступним чином. Починаємо з евакуаційної категорії. Наш поранений терміновий. Після цього заповнюємо прізвище, ім'я та по батькові пораненого, рід військ, механізм травми, які саме поранення були отримані, вказуємо ознаки та симптоми, також зазначаємо надану допомогу. Що було зроблено для зупинки масивних кровотеч, для забезпечення прохідності дихальних шляхів та на етапі дихання. Після цього, якщо використовувались лікарські засоби, зазначаємо, який саме препарат та в якій дозі. Також вказуємо, які засоби були використані для попередження гіпотермії. Після заповнення картки пораненого фіксуємо її на пораненому або передаємо її з медичним персоналом, який буде займатися евакуацією. На цьому надання допомоги за алгоритмом March завершено. Якщо евакуація затримується, необхідно провести вторинний огляд та надання допомоги згідно алгоритму POVS. На етапі вторинного огляду необхідно оглянути шкіру, перевірити рухливість суглобів та кістки на наявність переломів, оглянути грудну клітку, хребет, перевірити ключиці, ребра та грудину. Після цього треба надати допомогу за алгоритмом POVS. Алгоритм POVS включає в себе знеболення, антибіотики, накладання пов'язок на рани, які не загрожують життю, а також накладання шин на місця переломів. Перша літера P – це знеболення. Для знеболення ми можемо використати препарати з пігулкового набору пораненого. За світовими рекомендаціями, це два препарати з групи нестероїдних протизапальних. Перший препарат – це парацетамол у дозі 1000 мг. Другий препарат – це мелоксикам у дозі 15 мг. Більшість інших препаратів з групи нестероїдних протизапальних впливають на згортання крові, тому протипоказані при бойовій травмі. Наступний етап – це A – антибіотики. Антибіотики ми також використовуємо з пігулкового набору пораненого. Рекомендований препарат – це моксифлоксацин в дозі 400 мг. Це сучасний антибіотик широкого спектру дії, тому він впливає на більшість інфекцій. Наступний етап – це W – рани. Ми накладаємо пов'язки на поранення, які не загрожують життю. Це поранення очей, пов'язка на опіки та пов'язка при виході органів за межі червоної порожнини.
Останній етап – S – накладання шин при переломах. Ознаки переломів наступні – це біль, набряк, деформація та патологічна рухливість кінцівки. Таким чином, виконавши алгоритми March та Pose, ми надали домедичну допомогу пораненому в оптимальному об'ємі.